Основа – це є рама карбонова, польотний контролер, який складається з двох елементів. Це є силова частина, це є драйвер моторів. Тут знаходиться мікроконтролер. Дрони «Камікадзе» для українських військових збирає волонтер Святослав Журовський. Чоловік розповідає, працює над ними після роботи і на вихідних. Одного квадрокоптера чоловік може скласти за 2 години. На даний момент я складаю так званий народний дрон, це 7-дюймовий дрон «Камікадзе». Він має найбільший попит і по ефективності, і по відгуках кажуть, що він наразі найкращий. Святослав каже, почав виготовляти дрони торік у грудні. Зрозумілий був, що є попит великий, і в мене є знання. Думаю, чому якби не спробувати. У мене є кілька друзів, які мені допомагають. Вчора позвонили з підприємства одного і сказали, що вони готові на безоплатній основі робити частину роботи. Допомагають збирати дрони працівники Тернопільського педуніверситету. Один з них – Володимир Кіцак. Зараз під керівництвом Святослава зборкою дронів займаються доценти і професори нашого фізмату. Люди з досвідом, з руками, айтішники. І вони теж комплектують дрони в різних локаціях з комплектуючих, як вже Святослав Гуру в цьому, то він відповідно закупляв і передавав їм. За словами Святослава, ціна деталей для дрона без батареї – $300. Батарея коштує приблизно 3 тисячі гривень. Це вже готовий дрон «Камікадзе». Він може піднімати вибухівку вагою 1 кілограм 200 грамів і транспортувати її на відстань до 10 кілометрів. Після завершення збірки дрон потрібно правильно налаштувати, каже Святослав. Це гіроскоп, тобто можна дивитися, чи він правильно працює. Це надважливий орган чуття дрона. І він має бути правильно працювати. Якщо він працює неправильно, дрон не полетить або полетить незрозуміло куди. І кожен окремо. Святослав розповідає, виготовляє дрони за зверненнями військових та волонтерів. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.